Нині ж можемо наживо почути спільний брифінг міністра аграрної політики і продовольства України Романа Лещенка та голови Одеської обласної державної адміністрації Сергія Гринвецького. Просто наживо зараз давайте почуємо. Конференція, міжнародна зернова конференція відкрилась. Ми були присутні на першій такій панелі, де обговорювались проблеми земельних питань. Знаєте, що я вам хочу сказати? Коли говорять, що у нас відсутня судова система, то я сьогодні поділився своїми враженнями з Романом Миколаївичем. Я сказав, що саме земельна реформа може створити такий поштовх, щоб судова система стала справедливою. Бо за землю будуть боротися. Дякую. Отже, колеги, поїхали. Перше запитання, друге і третє. Хотів би звернутися до... Представтесь, будь ласка, хто? Укрреформ, Михайло Оксанов. Хотів би звернутися до двох представників влади. А які обсяги інвестицій виділено в 2021 році на проекти, пов'язані з меліорацією на Одещині і на півдні України. Ну і звичайно, що можливо хтось назве найбільш важливі об'єкти, які будуть реалізуватися в першу чергу. Дякую. Обсяг державної підтримки в цьому році 4,5 мільярда гривень, передбачений в бюджеті по Міністерству аграрної політики. З точки зору фінансування відповідних проєктів, на основі техніко-юридичного обґрунтування по проєктам, які запропоновані Сергієм Рафаїловичем і командою, ми складемо бюджетний кошторис і найближчим часом повідомимо обсяг фінансування через перерозподіл фондів коштів на пілотні проєкти. В чому наша філософія? Нам важливо сьогодні показати конкретно в регіоні проєкти, профінансувати їх, показати масштаб з метою, щоб на 2022 рік закласти багатомільярдну національну програму зрошення, яка по масштабу буде на рівні таких програм, як «Велике будівництво». І для того, щоб зробити відповідне бюджетне планування, ми повинні відпрацювати регіональні точкові проекти. Коли зараз ми фіналізуємо відповідне техніко-юридичне обґрунтування, ми оголосимо загальну суму фінансування на регіон. І, безумовно, ці проекти, Сергій Рафаїлович більш детально скаже, в яких районах це буде представлено. Але хочу сказати, як міністр сьогодні на нараді, всі ті проекти, які були запропоновані, вони є а. обґрунтовані, б. фахово, чітко виставлено питання конкретно, що потрібно доінвестувати, зробити з боку держави, для того, щоб тисячі гектарів ввести в цивільний оборот з точки зору відновлення того рівня родючості і збільшення врожайності мінімум в половину за рахунок відповідного зрошення. Ну, я хотів би додати, що ми беремо на себе всі фінансування проєктного кошторисної документації. На це в обласному бюджеті закладено 6,5 мільйонів гривень. Вони вже виділені. І по тим об'єктам, які сьогодні ми презентували, це насосні станції, це рисові чеки. По кожному є конкретна ціна, вони якраз складаються в ці 6,5 мільйона гривень. Тобто ми беремо на себе підготовку ПДК і експертизу, а з державою будемо говорити. Ось у нас є проєкт, будь ласка, дайте можливість фінансувати. Так. Будь ласка, репортер, пан. Лекал репортер, питання до Сергія Рафаїловича. Скажіть, будь ласка, зараз поточний актуальний стан нашого врожаю, враховуючи, що в нас була посуха минулого та й позаминулого року. Ну, якщо порівнювати з минулим роком, то це практично неможливо. Бо на сьогоднішній день я можу сказати, що погодні умови поки що дають нам можливість дивитись оптимізмом на врожай 21. Аналітика Міністерства аграрної політики показує, що порівняно з минулими роками, коли з осені взагалі не було ніякої вологи, то сьогодні стан озимих на Одещині знаходиться в задовільному стані. Але будь-яку давати оцінку ми підходимо дуже обережно, враховуючи те, що ще є червень місяця, кажуть так, і ще треба подивитися по кліматичним моментам. Але ми дійсно зберігаємо здоровий оптимізм і вже будемо тоді звітувати по тому, як буде, що вже в коморі, а не те, що на полі. Роман Миколаївич, користь тим, що є новосоздане Міністерство аграрної політики і продовольства, я інтересую по програмі «Конярство України» перспективи розвитку і взагалі існування дєткової подробності. Перше.
зробили дуже важливу річ, провели на інвентаризацію ДП «Конярство України». Більше 40 тисяч гектарів зареєстровані в Державному земельному кадастрі України. Трагедія була по ДП «Конярство» в тому, що ці землі взагалі були відсутні в реєстрі. І відбувалися постійні рейдерські атаки на відповідні землі шляхом виведення їх з державної приватної власності. Ці землі вже зареєстровані. Друге, що стосується правового статусу. Виходячи з того, що в держави ліквідували статус дуалізму аграрних політик, найближчим часом, відповідно, має бути Міністерство аграрної політики і ті державні підприємства, які знаходилися в структурі Міністерства економіки, мають бути передані відповідно в Міністерство аграрної політики. По результатам проведення аудиту, в тому числі і по Одеському регіону, я знаю про проблематику, яка там є, тому що ми сьогодні ще не маємо доступу організаційного, юридичного. Ми надамо свої висновки, при тому зробимо це публічно і відпрацюємо державну програму підтримки, але по результату відповідної інвентаризації. Я знаю, що представники ДП «Конярство» зверталися з відповідною вимогою і до уряду з тим, щоб відновити юрисдикцію Міністерства аграрної політики і провести незалежний аудит. На рівні Держгеокадастру, який підпорядкувані Міністерства аграрної політики, ми виконали перше завдання, пов'язане з реєстрацією земель. Тому що для мене було принципово, щоб ДП «Конярство» були зареєстровані на праві постійного користування відповідні землі. І як тільки ми отримаємо відповідний доступ і юрисдикцію, з точки зору постанови Кабінету міністрів по передачі відповідних об'єктів, ми в дуже швидкий термін зробимо аудит і дамо наш план заходів по відновленню по нормальної роботи даного підприємства. Бюджетний запит вже на 2023 рік готовий. Ми вже заклали відповідні кошти з розрахунку, що ці підприємства будуть повернуті. Але це на рівні бюджетної декларації. Більш деталізовано в рамках бюджетного процесу, підготовці проекту бюджету на 2022 рік, ми відпрацюємо це питання по результатам аудиту. Тому що, щоб закладати відповідне бюджетне фінансування, треба розуміти фінансово-господарську картину. На жаль, те, що зараз, не відповідає дійсності з точки зору документів. Нам потрібно безпосередньо особисто провести цю перевірку. Ще маленькі питання, якщо можна робити виноробної галузі, для ринку України це актуально. Як вам видиться перспективи розвитку і господдержка, зв'язана з поставкою імпортного ринку? Дивіться, я прихильник захисту національного товаровиробника з точки зору захисту ринку, в тому числі по питанню європейського квотування. Раз. Друге, що стосується лобізму. На жаль, прикро констатувати, але група лобістів в виноробній галузі дуже мала. Тому міністр особисто буде лобіювати галузь з точки зору зменшення ставок оподаткування і питання локалізації виробництв. Ми бачимо дуже великий потенціал в Одеській області. Я прошу вибачення, що я сьогодні в рамках графіка не зможу відвідати одне з таких виноробних підприємств, мова йде про Шобов. Але ми домовилися з Сергієм Рафаїловичем, що ми окремо приїдемо, проведемо відповідну нараду, тому що це один з наших пріоритетів. І по захисту, і по торгівельним маркам, і по оподаткуванню, і в питанні акцизів. Тому що та основна проблематика, яку я бачу, це в частині, що стосується внесення змін до податкового кодексу. Тому що той рівень оподаткування, який сьогодні створюється для виноробної галузі, не стимулює розвиток національного виробника. І мені соромно за те, що сьогодні в нашій державі захищається виробник і європейські вина, які дотуються, хочу наголосити, в дуже серйозному обсязі, створюють диспропорцію на українському ринку. Тому в цьому питанні це одне з пріоритетів Міністерства аграрної політики. Стратегії «Агро-2030», яка була затверджена постановою Кабінету міністрів 3 березня 2021 року, у нас виноробна галузь є одним із наших пріоритетів. В першу чергу, з точки зору крафтового локального виробництва, саме в регіонах. Одещина в цьому питанні є лідер. І ми сьогодні Сергієм Рафаїловичем ми сьогодні це обговорили питання, що враховуючи погодні умови, виноробна галузь і виноградники є стабілізатором того, що було виробництво. Питання, що стосується аквакультури. У нас є позиція наступна. Ми фіналізуємо вже аудит рибного агентства. Воно перейшло до нас 2 місяці тому. На наступному тижні я презентую відповідний звіт. Речі деякі будуть шокуючі для галузі, тому що те, що відбувалось там, викликає питання звернення до відповідно правоохоронних органів. Але по аквакультурі позиція наступна. Інституція має здійснювати регуляцію, забезпечення політик. Але з точки зору так званої рибохорони і питання, що стосується державних підприємств, є два рівні. Перше,
рибоохорона і екоохорона, не має бути дуалізму. Моя позиція, що рибоохорона має перейти в екологічну функцію, а рибагентство має займатися регулятивною функцією. Це перше. Друге, що стосується державних підприємств, результат аудиту показав, що вони збиткові, завідомо доведені до банкрутства. Залишиться лише кілька активів, що пов'язані з риборозплідненням і виконанням функції держави щодо охоронної функції, але основний масив ми бачимо передати на приватизацію після проведення відповідного аудиту. Для нас позиція, що стосується рибної політики, зводиться до функції регулятивної. Я не збираюся тратити свій час на те, щоб, ловити постійно всіх цих корупціонерів. Для цього є правоохоронні органи. А в питанні регуляції дуже швидко ми презентуємо нашу дорожню карту, як ми реформуємо галузь. Враховуючи, що меліорація і рибна у нас в одній структурі, меліорація є для нас пріоритетним, але питання аквакультури теж важливе. Тільки основне, держава відмовляється від невластивих її функцій, які краще зробить приватний бізнес, а в питанні рибоохорони буде здійснювати екоінспекція. Дякую. Дякую. Почули інформацію, яку розповів міністр, і плани, і ті уже здобутки, що маємо, детальніше про візит міністра агрополітики до Одещини. Дивіться вже о 14:00, а там буде детальна інформація про його приїзд. А поки ж маємо коротке відео. На Китаї обрушився торнадо. Що там відбувається на північному сході Китаю 2 червня в провінції? Від потужного торнадо і граду загинула одна людина і ще 16 постраждали. Давайте переглянемо це відео.2021年6月1日，这风啊，相当的大。 За даними місцевої влади, природне явище тривало близько 30 хвилин, постраждали 4 селища. Повідомляється, що торнадо пошкодив 148 будинків і спустошив сільськогосподарські угіддя. Було евакуйовано понад 240 місцевих жителів. Економічні збитки оцінюються більше ніж 5 мільйонів юанів, це близько 795 тисяч доларів. Таку інформацію нині маємо і до спортивних новин, не менш цікавих.